Друзі, всім вітання від Київ Дефендерс. Сьогодні ми знаходимося в Новопокровській громаді. І подивіться, яка класна атмосфера за нашими спинами. Це стало можливим завдяки вам, наші партнери. Значить, тут ми реалізували проєкт з допомогою громаді, з облаштування дитячого майданчика. Ви бачите, це гойдалки, пісочниці та інші розваги для дітей. Те, що є дуже цінним для них прямо зараз. Всім добрий день, мене звуть Карина, я волонтер з Нової Покровки. Разом з Оленою ми вже майже 2 роки волонтеримо та допомагаємо цивільному населенню, а це, зокрема, діти. Ми хочемо подякувати нашим друзям, нашому фонду «Київ Дефендерс» за таку можливість реалізувати такий крутезний проєкт. Ми навіть не мріяли, що таке буде можливо. Колись моя мама сказала, було б дуже чудово зробити дитячий майданчик. У нас ж так багато діток. І ось за нашими спинами, як сказала Іва, в нас є такий крутий дитячий майданчик. Ми дуже вдячні. Ми хочемо сказати всім причетним дякую, низький уклін. І хочемо побажати всім здоров'я, мирного неба. І подивіться, які усміхнені і радісні діти за нами. Слава Україні! Героям слава!